Я вітаю всіх. Це проект «Час інтерв'ю». Час, де ми запрошуємо до розмови цікавих, а головне – творчих людей. Друзі, сьогодні у мене на зв'язку одразу двоє таких людей. Сім'я творчих людей – Оксана та Володя Кухар зі Львова. Або Лопачак, або Кухар, коротше, як хочете, так і називайте, да? Добре. Дай Боже здоров'я вам, друзі. Всім доброго дня. Ми дуже раді цій зустрічі. Ми давно очікували на цю зустріч. Нам обіцяли, і ми нарешті вже ця зустріч відбувається. Так, так, є, просто у нас зараз трошки було навантаження, бо ми записуємо живі інтерв'ю. Перейшов проект зі скайпа на живі такі. Ось, значить, всі ці речі нам допомагала координувати людей. Юля Грет. От, Юлька, тобі великий привіт. Та. Бо я знаю, що ти всі інтерв'ю слухаєш, дивишся. Скажіть, ви така творча родина цікава. Розкажіть взагалі, як ви... Я знаю, що у вас дуже унікальна взагалі історія, кохання, знайомство там. Можете розказати так? Як ви почали своє життя, скажімо так? Володя – це мій однокласник. Він втратив зір в дитинстві і прийшов до нас в 5 клас. Ну, потрібно було навчити нашого нового учня шрифта Брайля. Ну, те, як я гарно вчилася, і запропонували це робити мені. Так, і я мене вчила гімн радянського. Ну, це вже було потім. Спочатку я з ним вчила вірші, я йому начитувала. А тоді він виявився дуже цікавим співрозмовником, і ми тоді починалися в нас домашнє завдання. Знаєте, як то Тарас, нас сказали, от підготовка, ми там зробимо швидко уроки, в нас буде вільний час. Але на тій підготовці ми швидко написали, я кажу, і ми з Володією йшли на коридор, сідали там на ті крісла в тому коридорі, і вчили ми з ним там і вірші, і розмовляли. Так. І там я його дійсно вчила гімн Радянського Союзу. Давайте про Союз не будемо про майбутнє. А далі що було? А тоді десь вже, вже так ми добре познайомилися, поспілкувалися, десь через півроку. Володя признався мені в коханні. Ого. Перше кохання таке, так? Так, але я налякалася з того, з того страху сказала, що... А я з 5 класу, яке там кохання, так воно було. А потім? А потім так якось в школі ми трохи не порозумілися, і так розійшлися, закінчили школу, він пішов працювати в Івано-Франківськ, дуже хотіла у Львові, так, звичайно, мені пощастило бути у Львові, і наші шляхи якби розійшлися на деякий час. І вже в нього була своя сім'я, і вже в 2012 році він почав до мене дзвонити, бо в нас мала би відбутися зустріч однокласників. Але шостий клас ніяк не хотів збиратися. Так. І ми всі троє поїхали в Білу Церкву до подружки. І так почалося то кохання відродження. Відродження, так? Да? Відродилося наново. А то доля, слухайте, Володя, то точно доля, дивіться, бачите? Ну так, значить, мало бути. Так. Так. Ну і в 2012 році, в жовтні, ми вже офіційно розписалися. То пройшло більше, як 20 років. Ага, дійсно, це круто, чесно. Так, більше, як 20 років. А, Володя, а я вас запитаю, то ви були ініціатором відновлення, як я зрозумів, так? Ну, напевно, я. А що напевно? Та нема такого напевно, кажіть так, як є. Дійсно, так, я, дійсно, дійсно. Ага, так. І, а ви, Оксана, я так знаю, чекали, певно, так, чи як? Чи це спонтанно прийшло? Ну, спонтанно. Взагалі-то, якщо так, я дуже хотіла його побачити, тому що, цікаво, знаєте, все-таки ми стільки вчилися, стільки все-таки багато спільного було. І в нас були спільні інтереси, і цікаво було, який ото він вже пройшло стільки років, все-таки такий час довгий ми не бачили, цікаво було. Ну, і отак воно відродилося. Так, і тепер ви вже фактично, скоро буде 10 років, вже як 8 років, вже як ви вже нова сім'я, так? Так. Так, ви проживаєте у Львові і працюєте в товаристві, так чи як? Ну, ми ніде не працюємо. Товариство. Це так. Підприємство, товариство, таке. Так. Так, зрозуміло. І знаю, що ви творите щось. Ви, Володя, граєте на гітарі, так? Граю. Так, і що ви граєте там? Розкажіть, що ви таке, щось авторське чи народне? Ну, авторське то більше таке моє, а таке, що я вибираю пісню, щоб трохи і мені підходило, і Оксані. А ви такий дует творчий, так? А є така пісня про Львів. Ми правда, пісня. Ми ще до того дійдемо, звичайно, а тепер я хочу запитати, от
про такі от побутові умови, ну так як я так само людина з вадами зору, то можу собі дозволити спитати. От ви, тобто, так само двоє зовсім не бачите чи бачите? Ні, ми двоє зовсім не бачимо. От тому і питаю, що дійсно, а як взагалі в побуті? От живуть двоє незрячих людей. От, ну як це взагалі? Ну, можна вас... сьогоднішній день описати, наприклад. Ні, ну отак побутово. Там, ну треба щось їсти, зварити, треба щось, ну, попрати, то таке машинка там. Ну, але щось таке в побутовому не важко такого? Ну, ви знаєте, в побуті, в принципі, проблем ніяких. Просто єдине, що Володя ходить на покупки, тому що я сама не ходжу. Ну, я щось не можу відважитися, тобто, чесно. А якихось соціальних працівників немає у вас таких? Ні, ну, як, коли є супровід, то ми викликаємо, а зараз, оскільки карантин, супроводу немає, то Володя ходить сам. А там їсти варимо, прибираємо, у нас якось так нема, хто що робить. Що, ну, от мене нема, то Володя робить, його нема, то я. Він щось одне, я щось друге. І так проблем у нас таких нема. Поділу такої, ну, праці, якби не існує, ну, нема, бо, наприклад, сьогодні Оксана пішла до міста там знайомою, а я сьогодні готував плов. О, ну розкажіть, як ви готували плов? Як я готував плов? Може, ми до вас ще прийдемо завтра? Може, може. Скажу таке, що... А ну скажіть. Зараз от людина незряча, люди, це я зараз, як по-модному кажуть, лайфхак. Ну, тобто, як так класно зробити, так? Знаєш, таки плов на мультиварці, він... Ну, я рахую, що він один з найкращих. Так. От. А у вас мультиварка є? Так. Я вже потім з часу, якщо так довший час одно і то саме готуєш, то воно дійсно потім добре виходить. Мене би хто навчив таке? Є мультиварки Тарас, наприклад, програма і кнопка. Так. І все, і плюс, і мінус, і це дуже легко. Тобто є моделі, причому модель не озвучена, вона тільки пікає, і воно не дорого. Нормально. Зараз то треба відкривати нову рубрику. Так, то є дуже добре. Як готують... Відкривайте кулінарний блог, незрячі готують вдома, а я буду його першим підписником. Так, друзі, ну і дійсно, тобто ви вже привикли, я готую 8 років день у день, тобто такі побутові завжди проблем нема, так? Або я йду до міста. Побуті немає. Дуже класно, чесно. І оце вам отака порада зараз. Багато хтось вас людей послухає, молодих, то що кажете, що можуть люди собі спокійно жити, нема проблем. Головне, щоб люди любили одне одного. Отак, так? Так, щоб, знаєте, було якесь взаєморозуміння, якась взаємодопомога. І тоді, звичайно, тоді немає значення, чи там людина не зряча, чи яку там людина має ваду. Головне, щоб, якщо є розуміння в сім'ї, значить тоді є і сім'я, і все є. Щось хтось не вміє, значить друга людина друге вміє. Ну, і все, так треба ділитися, все буде нормально. А друзі, так, гуляти ми самі ходимо, і гуляти ми кругом самі. Ну, Львів все-таки, воно місто більш трохи приспособлено для незрячих. Так, у нас то не то, що село якесь там десь в горах. От, друзі, ну, а тепер переходимо вже до творчості, Володя. Отже, ви берете в руки гітару, оскільки тут в нас аудіозв'язок з вашої сторони, так? І щось нам заграєте, так? Пісня про Львів. Пісня про Львів. То не та пісня Скрябіна. То є Львів, шановний. Та чи... Ніхто не то. То інша. Про Львів є багато пісень, просто мені ця дуже подобається. Ну добре, давайте послухаємо. То ваша авторська, да? Ця пісня, це є авторська, ну це є невідомого автора. Ми колись були в бібліотеці, був в бібліотеці конкурс, приурочений до Дня Львова. Називається «Серце до серця». Серцем припасти до Львова. І от ми на цьому вечорі виконували пісню про Львів. Автора ми не знаємо. Ну, давайте послухаємо. Знов проміння розливає, і тебе, мій древній Львове, мов дитину зігріває. Знов історії сторінки, мов касі виринають, площі вулиці будинки, тиші ранку оживають. Історії, сторінки, мовець ці вернають.
припиниться, увійде у день новий, зашумлять на сквери парки, голи небес сяють, усміхнуться башти арки. Зашумлять москвери парки, голуби небес сягають, усміхнуться башти арки, нас з тобою привітають. Заживе славетне місто, днем бурхливим, днем новим, усміхнеться променисто, людям літнім і молодим. Сонце тепле упірнає, стишний голос дуже милий, наше місто засинає, а коли із небу схило, сонце тепле упірнає, стишний голос дуже милий, наше місто засинає. Браво, друзі! Класно! Ну, класно, що тут сказати. Творчий дует. До речі, ви якось називаєте себе творчий дует? Десь виступаєте? Знаєте, де єдине ми то виступали, то ми їздили в християнський табір, і там відбувався християнський фестиваль. Ми брали там участь на цьому фестивалі. Так, а так, щоб ми десь виступали, візьмемо якісь великі сцени. А що, товариство вас не запрошують? От я знаю, там масу заходів. Вчора, наприклад, був конкурс читання, позавчора ще щось там, періодично викладають. Так, великий жаль, ми не в цій організації, хоча дуже хочемо. Все теж поділено, ясно. Так, я би дуже хотіла. Ми б, звичайно, брали участь. Добре. Ну, я думаю, що люди, які тут є, почують вас і, можливо, приймуть якесь рішення. Отже, друзі, на завершення хочемо почути від вас, від подружжя, як я кажу, оптимістів, які, бачите, творять новітню українську таку сімейну культуру, я би сказав би так. Скажіть побажання людям, які вас слухають, тим, може, несміливим людям, які от кажуть, незрячі, все пропало, чекаємо, що там, не знаю, що буде. От скажіть людям, от як їм діяти далі? Що робити? Щоб бути щасливими? От ваш такий універсальний або просто рецепт щастя. Знаєте, щоб бути щасливими, треба ні на що не зважати, йти вперед, вперед і вперед. Тому що, розумієте, якщо ми сядемо в хаті, будемо сидіти в хаті і сказати, що все погано, воно, звичайно, так і буде погано. Якщо людина буде говорити, от все буде добре, щось не вийшло не так, ну завтра вийде ще краще. І так треба йти з такою метою, тому що нам засиджуватися не можна, нам треба діяти, працювати, тому що серед нас є дуже багато талановитих людей. А ви, Володя, що? Я рахую, що дуже просто в сім'ї як. Один одному йде на зустріч, от і весь секрет того всього. Ну і гумору потрібно шукати в житті. Да. Раз де попри все, треба шукати завжди гумору. От і я за то. Друзі, сьогодні в нас на зв'язку були першокласне подружжя, з якого треба брати приклад. Я вам кажу, друзі, мої підписники дорогі, чесно. А подружжя Оксана і Володя Лапачак, кухар. Коротше, класні люди, одним словом. Дякую вам за розмову, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube-канал і бувайте здорові!